Привіт, друже! Чи знаєш ти, як крадуть цукерки? Особисто я – ні. Але про це нам сьогодні розповіли одні з учасників дитячого фестивалю театральних колективів «Театральна мозаїка». Ми ставимо українську виставу Ліни Костенко «Маруся Чурай», де виконувати пісні і саму виставу. Читала Марусю Чурай саме? Тобто це за мотивами чи конкретна інсценізація певної частини твору? Це певна інсценізація певної частини твору Ліни Костенко. Чи хвилюєшся ти зараз перед виступом? Наскільки знаю, вони ще не виступали і цікаво просто твої емоції. Ну, ми ще не виступали на цій сцені, але з цією виставою ми неодноразово отримували перші місця на конкурсах. А на яких фестивалях ви ще бували? Ми були на Комора Фест. Ну, здебільшого ми були на всіх фестивалях, які проходили у нас в Кам'янці-Подільському. Розкажи, будь ласка, як ти думаєш, що саме ви повинні донести глядачу? Які повинні викликати у нього емоції, думки, можливо? Ми повинні показати, яка була Маруся Чурай, які були тоді звичаї, традиції. Якби я вам про неї розказала, що говорив про неї хто й кому, вона в Полтаві світу зав'язала, хіба Грицькові тільки одному? Ви грамотні. Ви знаєте латину. За крок до смерті, перед вічним сном, одного прошу, у мою дитину не кидайте словами, як багном. Не кидайте словами, як багном. Дарніте, я не звичка промовляти, та хочу сказати річ іще так. Марусю знаю, що є з ним одна. І Гриця знаю, що є з другим. Маруся так його чекала, такі літа сама прибула. Нікому ні руки не шлюбувала, ані на кого й оку не була. Грицько ж він міряв не тієї міри. В житті шукав дорогу не пряму. Він народився під такою зіркою, що щось в душі твоїлося від нього. Від того кидав з берега й до того. Любив достаток і любив пісні. Цих, скажімо, вірувати в Бога і продавати душу сатані. Коли дівчина мала виходити заміж, приходило весільний там обряд, одягання, але, на жаль, ну, це приходило в дівчини перед смертю. І ми будемо показувати і цей обряд, будемо співати українські народні пісні. Яке намисто гарне, хоч подежу, це ще от вами пам'ять збереглась. Воно либонь якесь, чи не турецьке, таке червоне, аж на мене ж. Чаклунські кажуть, і не їм береться, коли людину вкидає в шаф. Могла б я одягти і сірочину, під зашмуром уся вже до лиця. А мати вклала білу сорочину і чоботи узяті від шивця, черчату плахту, ще якісь прикраси, червону краю у смужки золоті. А як же, смерть – усе-таки це праздник, який буває тільки раз в житті. Бо на вечорниця дівки чаклівниці. Котра я дівчина, чорні брови має,
розкажи, як довго ти готувалася, що довелося, можливо, пережити, якісь моменти, щоб так класно відіграти цю роль? Насправді ця роль була дуже важка, тому що тут не головне пережити, тут треба прийняти всю цю біль її і весь цей образ сам по суті. Тут подавати нічого не вдасться, тому що тут потрібно справжні емоції якби видати. От. Насправді це було дуже важко, це була дуже важка робота. Тут я не знаю, що сказати, якщо чесно. Тому що всі ці... Тут навіть мені не давали якихось настанов практично. Тут переживи, уявляй, як би це було на твоєму місці. Це потрібно уявляти, це потрібно війти в образ. Напевно, це саме найважче – входити в образ. І ці всі хвилювання, оце все. А потім, коли воно все в кучу вбивається, ти вже видаєш все на максимум. От ти вже просто потрібно себе за кулісами налаштовувати на те, що ти маєш показати як найкраще, і так кожен раз показувати як найкраще. Казки, вистави, п'єси, інсценізації романів, пантоміми – усі ці види мистецтва, де навіть більше, представлені на фестивалі та радують глядачів. Діти підходять творчо до цього процесу. Це дуже добре, тому що я от спостерігаю за цим і тішуся тим, що є дух театральний. І атмосфера тут дуже добра. Вибрано дуже вдале місце, саме оточення дуже гарне. Я хотів би, до речі, подякувати всім, абсолютно організаторам, кому прийшла в голову ця ідея, спонсорам, тому що досить домашня, хороша, гарна така обстановка. Ну, а діти дуже талановиті всі. Ну, не можна навіть вибрати кращого, гіршого. Тому критерій такий, що всі повинні отримати якусь нагороду за щось. Так як діти, вони не можуть бути одинакові, і тут не може бути, знаєте, судитися якусь дуже високу майстерність. Тут в основному акцентується на викладачах, не самих, як вони ведуть дітей. Тому що діти готові включитися в театральний процес, ну, зразу ж. Ну і я, наприклад, тут для себе виділяю вже оцей такий приватний колектив «Парамезон» – театральна така студія. І я просто зачарований самим підходом. І навіть зараз у нас виникає така номінація за таке сподвижництво, за пошук нового, за сміливість самого організатора. Тому дуже прекрасно. Я думаю, що цей фестиваль матиме перспективу. Так, це дитячі театральні колективи, їх трошечки інакше варто оцінювати. Тому що порівняти акторську майстерність дорослої людини, тобто учасника там 18-20 років і маленької 5-річної дитинки, це абсолютно різне. Це різний підхід, це різне бачення, різне розуміння, це абсолютно різна специфіка. Хоча критерії одні і ті ж, але внутрішні, більше потрібно керуватися внутрішніми відчуттями. І, звісно, щоб підтримувати дитячі такі фестивалі. Ну, за допомогою цих фестивалів навпаки підтримувати, навпаки розвивати, навпаки ще більше запалювати цих дітей, щоб вони займалися у колективах. Кожен колектив має свій характер, свій колорит, своє бачення, свою енергетику. Всі різні. І саме от те, що вони різні, вони є неймовірно прекрасні, неймовірно талановиті, неймовірно творчі. Я побачив тебе у вісні і приїхав сюди, щоб забирати тебе назавжди. Здрастуй, Артур! Як же довго я чекала на тебе! Як довго я шукав? Ти абсолютно такий, яким я бачила тебе у своїй уяві. Дякую, що знайшов мене. Дякую, що чекав. Ти забереш мого лангрену? Мому будинку вистачить місця для всіх, хто тобі дорогий. Яка гарна історія у нас склалася! Благослови Господь капітана Грея і його наречену Асоню! Нехай живе чисто та щира любов! Хай живе мрій, ще вічно закрила! Нехай живе диво, яке можна створити своїми руками!
зазвичай у будь-якої казки, я так думаю, що і у кожної вистави, майже у кожної вистави є якась своя певна мораль. Яка, на вашу думку, мораль у вашої вистави? Ну, це, напевно, те, що не потрібно бути такими жорстокими до цього світу і ставитись якось більш легше і завжди підтримувати тих, хто за вас бідніший. Що мрії завжди збуваються і не треба завжди сумніватися в тому, що вони не збудуться і треба тільки вірити. Девиз нашей студии – нести людям радость. Мне кажется, что все вчера и сегодня почувствовали, вот, как этот девиз работает, силу этого девиза, потому что прекрасное настроение у всех, дети радостные, люди, зрители радостные, поэтому все получаем красоту. Получаем положительные энергии от такого мероприятия. Но мы просто обязаны развивать это движение дальше. Незважаючи на всю насиченість програми, кожен колектив встиг вразити своєю особливою родзинкою, яка, можливо, навіть змусила замислитися над певним ставленням до конкретних речей. Тож дякуємо всім виконавцям та бажаємо їм подальших успіхів, адже з такими акторами наш український театр досягатиме все нових та нових висот.